В Україні пік захворюваності на грип та ГРВІ. Цього року він припав на кінець січня, початок лютого. Про це повідомили на брифінгу у Мінохорони здоров'я. В усіх регіонах масово закривають школи. Найбільше навчальних закладів не працює на Рівненщині та Донеччині. У Маріуполі від завтра повністю припиняють заняття. Епідемічний поріг перевищено майже на 1,5%. За словами епідеміологів, це низький показник, тобто ситуація не є загрозливою. За даними МОЗ, від початку підсезону зареєстровано 13 летальних випадків, перехворіло загалом 7% населення, а триватиме епідемія, за прогнозами, до кінця весни. Захворюваність досить типова для даної пори року. Відмічається ріст захворюваності серед дитячого населення, що пов'язано саме з тим, що у нас закінчилися новорічні різдвяні канікули, діти пішли в школу, організовані колективи, що сприяє передачі інфекції. В цілому по Україні в нас є частина регіонів, які знаходяться ще на передепідемічних рівнях. Є регіони, які знаходяться на низькому епідемічному рівні, та є три регіони, які знаходяться уже на середньому епідемічному рівні активності. Це є Тернопіль, Житомир та Хмельницька області.